За інших мігрантів заступився голівудський актор Річард Гір. Він закликав європейських лідерів знайти порт, щоб прийняти судно Open Arms. Воно вже тиждень дрейфує в Середземному морі зі 160 врятованими на облавку. Гір сам відвідав їх, привіз харчі та воду. На заяву актора рішуче відреагував прем'єр-міністр Італії Матео Сальвіні. Він запропонував Гірові поселити усіх нелегалів у себе на віллі.